Маємо надзвичайно цікавого гостя. Вже спілкувалися із Сашком. Олександр Балабанов, представник України на дитячому Євробаченні, який вже цієї неділі буде представляти нашу державу на цьому пісенному конкурсі. Сашко, одразу спитаю, хвилюєшся? Доброго дня. Поки що не дуже, насправді. Чому? Тому що відчуваєш, що ти найсильніший переможеш? Чи просто тому, що це дистанційно відбувається цього року? Напевно, по-перше, тому що дистанційно, а по-друге, ще декілька днів залишилося. Я думаю, що от саме у неділі, коли я буду сидіти в нашому імпровізованому грін-румі, в нашій студії тут в Україні, то я буду трошки вже хвилюватися. От, власне, ти почав вже розповідати про якісь грін-руми, ми не знаємо, що це, як це. Як це все буде відбуватися? Я знаю, що ти вже їздив до Польщі. Це та країна, яка приймає цьогоріч дитяче Євробачення, робить це дистанційно, тому ти залишатимешся в Україні, а твій номер покажуть. Як все це буде відбуватися? Що ми побачимо в неділю, ну, зокрема, на наших телеекранах? Що ви зможете побачити, так це те, що всі записи учасників будуть вже зроблені... Завчасно? Завчасно, так. Будуть зроблені завчасно. Ми їздили записувати мій перформанс до Польщі на початку цього місяця, на початку листопада. І всі учасники будуть знаходитися в грін-румах. Грін-руми на звичайному Євробаченні, коли воно проходить в лайв-форматі. Це зона... От, власне, ми бачимо Сашка зараз на екранах. Це, я так розумію, так, Польща. Це твоя поїздка до Варшави. Так, це саме, саме те. Грінрум у лайв Євробаченні – це зона в залі, де всі учасники після виступу сидять і, можна сказати, дивляться на виступи інших, там на різні виступи гостей. І тобто у нас будуть такі ж грінруми, але всі будуть знаходитися в своїх країнах і там будуть дивитися шоу. І там реагувати, власне, на бали, реагувати на результати, так, радіти, так, якщо ви перемагаєте. І в разі... А також нам будуть спілкуватися ведучі. А дистанційно, дистанційно так само буде налагоджений зв'язок. Так. Розкажи, що ти везеш в Польщу? Ну, власне, не везеш, що ти вже туди завіз. Ми бачили, вже спілкувалися в онлайні нашій студії, вже показували кліп на твою пісню. Як це буде виглядати, от що ви записали в Польщі? Ну, над моїм перформансом працювали режисери-постановники Костянтин Томільченко і Олександр Братковський. З ними я працював. Я правильно розумію, що це твоя постановка? Так, то, що так, так. Угу. Я з ними працював на 3D-шоу Вінтера. Вони були режисерами-постановниками. І тут ми їх запросили. Вони також ставили номера для Джамала на Євробаченні, для Чингіза з Азербайджану декілька років тому. І вони дуже круті. І ми їх запросили, і вони зробили для мене номер. Я вважаю, що все вийшло дуже круто. У нас була неймовірна графіка, хоча не було дуже багато дій на сцені. Я був один, у мене був такий красивий шар. Але мені все одно дуже подобається, і я дуже задоволений нашим результатом. Забігаючи наперед, ти бачив номери своїх конкурентів? Я бачив тільки ці часточки номерів, які вже викладають на офіційні сторінки Євробачення. Тобто прямо зараз і ви, глядачі, можете зайти на ресурси Євробачення і там побачити виступи усіх учасників там десь по декілька секунд. Ну, такі, але... кліпи, да? Тобто так, невеликі снекпіки. Зрозуміло. Я хочу долучити до нашої розмови ще одну людину, яка відіграє, мабуть, велике значення в ці дні в твоєму житті. Це Оксана Скібінська. Вона є головою української делегації пісенного конкурсу Євробачення, саме дитячого Євробачення. Пані Оксано, доброго дня вам. Доброго дня. Давайте я вас розпочну з того, як би ви зі сторони оцінили би Сашкових конкурентів? З чим ви йдете на цей конкурс? Чи перемога для вас є надмета? Дуже важливо зазначити, чим відрізняється дитяче Євробачення від дорослого. Передусім, це велике свято. Це свято дитячої творчості, це свято пісенної творчості. Кожна дитина – це справді унікальний артист –
який несе свою музику, свою творчість і своє бачення. І вони вже переможці своїх країн, вони представляють те, що країна готувала 3 місяці, як ми готували 3 місяці, так і кожна країна старалася і працювала над своїм номером. Звісно, що кожен прагне перемоги, кожен вважає, щоб його країна стала країною-переможницею. І цього року діти справді дуже різні, як і щороку, ми бачимо різні жанри музики, ми бачимо різний вік навіть учасників, адже цікаво, що вік учасників він від 9 років до 14. Тобто є ще досить малі учасники, юні, є вже підлітки, і відповідно і подача музики, і стиль музики, він відрізняється. Тому це вже вирішуватимуть професійні журі і онлайн-глядачі. Вже сьогодні онлайн-глядачі почнуть визначати, оце найважливіше, хто їм подобається, я хочу голосувати. Так, пані Оксана, я хочу закцентувати наших глядачів, що вже, я так розумію, від сьогодні вони зможуть голосувати, і Україна в тому числі. Тепер нам детально розкажіть, як ми можемо допомогти Сашкові наблизитися до перемоги. Справді, це дуже важливий аспект, вже починаючи із сьогоднішнього вечора. О 21:00 відкриється онлайн-голосування. Онлайн-голосування визначає 50% загального результату. Інші 50% визначать журі. Тобто вже сьогодні із 21:00 кожен, абсолютно кожен, може зайти на офіційний сайт дитячого Євробачення junioreurovision.tv і проголосувати за 3 учасників. Тобто потрібно обрати Олександра Балабанова, якщо ви бажаєте підтримати Україну, а ми сподіваємося, що всі глядачі бажають підтримати Україну, і ще 2 учасників, виступи яких сподобаються. Можна буде переглянути попередні відеокліпи учасників, фрагменти виступу, ознайомитися із піснями для того, щоб більш зважено зробити свій вибір, і тоді проголосувати за 3 країни – Україну і ще 2 щасливчики. А можу я проголосувати за Олександра Балабанова, потім за Олександра Балабанова і ще раз за Олександра Балабанова? І потім, можливо, ще 20 разів так само. На жаль, ні. Справа у тому, що організатори обмежують кількість можливих голосів. Тобто кожна людина зі свого пристрою може проголосувати 1 раз у період із 21:00 сьогодні до початку шоу, до 17:59 29 листопада. І тоді повторно відкриються лінії для голосування вже під час шоу, після того, як завершаться усі виступи. І ще орієнтовно 15 хвилин знову можна буде проголосувати. Тобто кожен зможе проголосувати 2 рази. 1 раз від сьогоднішнього вечора до неділі і 2 раз під час прямого ефіру на Суспільному. Отже, я підсумую. Сьогодні всі ми, хто дивимося телевізор, заходимо, ми не запам'ятаємо цю назву, Junior Eurovision TV, краще в Google заходимо, дитяче Євробачення, знаходимо англомовний сайт, на якому там будуть всі ці представлені кліпи, і за них голосуємо. Пані Оксано, в перемогу вірите? Звісно, що віримо. Ми дуже багато праці доклали у підготовку цього виступу. Ми справді, команда вся старалася, команда доклала максимум зусиль для того, щоб Україна була достойно представлена. І тепер з підтримкою вже всієї України, всіх глядачів, ми сподіваємося достойно представити нашу країну. Дуже дякуємо вам за цю всю розповідь. Оксана Скібінська, голова української делегації під сценою конкурсу Євробачення. Сашко Балабанов у нашій студії. Сашко, як будеш готуватися до перегляду оцього Євробачення? Чи буде це, я не знаю, якась там особлива атмосфера? Там, от що ти будеш робити ці дні? Насправді, поки що ми проходимо так званий марафон інтерв'ю, тому що от зараз я сиджу у вас у студії, також ми намагаємося давати по максимуму інтерв'ю, записувати сюжетів для різних телеканалів. Дуже тяжке життя зірки, так? Ти відчув це? Ну, може не зірки, щоб заохочувати людей голосувати, знову ж таки, за Україну, це дуже важливо. І потім вже в день Євробачення ми будемо, знову ж таки, сидіти в цьому грінрумі. Я буду там знаходитися не один, а з Михайлом Клименком, з яким ми писали мою пісню. Ми будемо там сидіти і дивитися Євробачення. Скажи, я впевнений, ти вже кілька разів передивився всі ці кліпи своїх конкурентів. Хто тобі найбільше подобається? Будеш голосувати за когось, не за себе? Ну, буду, але я ще не вибрав точно за кого, тому що насправді я спілкувався, наприклад, в своєму лайві в Інстаграмі, а також по Зуму з багатьма учасниками. І вони дуже круті, і мені дуже приємно було з ними спілкуватися. Також у них дуже круті пісні, я навіть не знаю, кого вибрати насправді.
Сашко, бажаємо тобі надзвичайного успіху і привести перемогу до України, щоб наступного року, якщо навіть це буде і дистанційно, то щоб це було тут, в нашій студії, на Суспільному телебаченні. Дуже тобі дякую за участь в нашій програмі. Дякую. Сашко Балабанов, представник України на дитячому Євробаченні. Дякуємо Сашкові.